Будівельний сезон 2021 року Державне агентство автомобільних доріг України розпочало із Закарпаття. У рамках поточного середнього ремонту відновлюють ділянку автомобільної дороги М-25. КПП Соломоново – Велика Добринь – Яноші з підходом до КПП Косино. Від села Велика Добринь до села Яноші довжиною 35,2 кілометра. Зараз тривають ремонтні роботи на дорозі Соломоново – Великий Добринь – Яноші, які розпочалися у кінці лютого. Це дорога державного значення. У межах президентської програми там плануємо відремонтувати 35 кілометрів доріг. Вартість проєкту більше мільярда гривень. Зараз ми говоримо про ділянку біля 40 кілометрів, яка починається в Яношах і закінчується в селі Велика Добринь. Більше 30 років не було ремонту на цій ділянці, тому це вкрай важлива робота, вкрай важливий проєкт. І крім, власне, самої ділянки з Яношей до Велика Добринь, буде ще зроблений відрізок до пункту переходу Косино, що також дуже важливо. Сюди входить і ремонт 6 малих мостів та шляхопроводу довжиною 313 метрів. Також планується влаштування нових автобусних зупинок із встановленням автопавільйонів у кількості 13 штук. Тут роботи розпочали ще у лютому. 40 кілометрів, 1,1 мільярда буде витрачено на цю дорогу. І я думаю, що до початку осені не загадуємо, але дуже хочемо, щоб цей проєкт був вже реалізований. До речі, на цій ділянці майже 6 мостів і близько 40 зупинок автобусних. Автомобільний шлях протяжністю близько 38 кілометрів буде покрито трьома шарами. Шар основа 22 сантиметри та два шари асфальтобетону. Основа дороги буде складатися з органомінеральної суміші товщиною 22 сантиметри шар буде. Потім буде шар крупнозернистого асфальтобетонного покриття з шаром 10 сантиметрів і тонкошаровий шар щема 25 сантиметрів. Ця дорога буде частиною 5-го транскордонного коридору, де очікується будівництво перспективного митного пункту пропуску Дейда-Берегдароц. Мирослав Білецький на своїй сторінці у Фейсбук розповів, на ділянці вже зробили фрезування, очистили кювети та узбіччя. Зрізали кущі з подальшим щепуванням, влаштували конструктивні шари дорожнього покриття на малих мостах та з'їздах на ділянці близько 2,5 кілометрів. Роботи ведуться активно і за прогнозами, якщо погодні умови сприятимуть і фінансування буде надходити без затримок, вже у цьому році вся ділянка буде завершена. Мирослав Білецький зазначив, розбудова інфраструктури та медицини у краї є пріоритетними напрямками.